Вперше за останні роки, принаймні п'ятирічки, юних спортсменів Овідіополя, дівчаток-гандболісток, що стали переможцями у зональних змаганнях по Україні в зоні Південь-Схід, вітали з перемогою депутати Овідіопольської районної ради. Відзначення кращих гравців відбулося буквально напередодні новорічних свят. А тому доречними були пакунки із подарунками та грошові премії за перемогу, яку у нелегкій боротьбі вибороли наші школярки. Із посмішками на обличчях та радісними емоціями діти сприймали дійсність як велику винагороду на шляху до майбутніх висот у житті. Гостей спортсменкам представляв директор Овідіопольського НВК Колебошин Сергій Валерійович. А із словами подяки за працю до них звернулися депутати районної ради Сухий Олександр Анастасійович та Чигодар Наталія Анатоліївна. Сьогодні у вас в гостях представники фракції депутатської від аграрної партії. Ви прекрасно знаєте і пам'ятаєте, що саме нам довелося, мені в свій час, будучи головою районної державної адміністрації, разом із членами своєї команди, всі до складу цієї команди входили і ще більше, ну вони також разом з вами, не всі сьогодні змогли прийти, хтось знаходиться на роботі. Ми як представники нашої великої фракції вирішили вас привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, подякувати вам за отриману перемогу. І як нам тут уже сказав Сергій Валерійович, стоїть, мабуть, питання про те, що потрібно буде приймати змагання у нас. І нас вже озадачили, і ми вже думаємо, як це треба, скільки це коштів треба, де команди розселять і так далі. Я попросила тренерів дуже серйозно до цього питання підійти. От з Сергієм Валерійовичем і Олександром Анастасійовичем, як людиною, яка опікується спортом і від нашої фракції він по цим питанням буде відповідати. Ми повинні будемо все прорахувати добре. І може ми і погодимося на прийом до шестіна, і проведення цих змагань саме у нас в Овідіополі. Тим більше, що в нас є прекрасний палац спорту. Нам треба, щоб ви порахували перебування, що нам обійдеться зустріч, так? Хоча б по приблизним поки що цінам. І я думаю, що це було б дуже прекрасне проведення цього турніру саме у нас в Овідіополі. Так що все залежить від вас. А ви будете готуватися. Дуже добре. Дівчатка, ви наша гордість. Ви коли виїжджали, я вам чесно скажу, десь в душі, звісно, ми всі очікуємо перемог. Але ви виїжджали вже заслужено туди, ви вже мали успіх. Ну, а те, що ви зробили, ви наша гордість. Вже спілкуючись із дівчатками, ми дізналися, що виборювати перемогу у тій підгрупі, куди потрапили овідіопольці, було досить складно. Тому що суперниками на полі стали команди із Харкова, Запоріжжя, Кривого Рогу та Тернівки Дніпропетровської області. Але наші дівчатка проявили себе найсильнішими та найспритнішими, залишивши позаду всі міські команди. Нині вони вже очікують на майбутні зустрічі на полі десь у березні 2016 року, чи то в Києві, чи в Ужгороді, ще невідомо. На жаль, у Овідіополі, як зазначила одна з тренерів дівочої команди Рябаконь Олена Володимирівна, не розглядається з приводу відсутності необхідних умов та готелів для розміщення, не дивлячись на наявність прекрасного палацу спорту. Форма у нас, от Наталія Валерійовна була на змаганнях обласних дитяча ліга в Одесі, і Гриневецький, наш голова, ну президент Федерації гандболу Одеської області, він всім учасникам змагань роздав форму і м'ячі на команду. Наталя Валерійовна комплект цієї форми ми взяли на дівчат. І другу форму у нас щаслива, як ми говоримо, форма пасічник Світлана Анатоліївна, яка
дуже переживає, щоб ми виглядали достойно. Передали їй з Хорватії форму, і ми виступали в такій от формі. Так. Хорватській. Так. Після фотозйомки на добру згадку тренери дівчаток ще досить довго обговорювали із Наталією Анатоліївною Чагадар та її колегами по депутатській роботі важливі питання, які стосувалися майбутніх виїздів на змагання команди та можливість проведення в районному центрі всеукраїнських змагань з гандболу. Та чи спроможна сьогодні фракція аграрної партії вирішувати подібні складні моменти зі спортивного життя дітей, котрі повинні вирішуватись на рівні району? Задалися і ми питанням до шановної гості. Люди завжди звертаються до тих людей, які вміють і знають, як вирішити ту чи іншу проблему, як людина вміє організувати ту чи іншу справу. А всією своєю роботою, діяльністю і своїм життям в Відіопольському районі я і моя команда доказали, що ми в змозі вирішувати любі питання. Я хочу просто сказати, ви знаєте, це ж так, як і вдома. Сьогодні ти маєш більше коштів, завтра ти маєш менше коштів. Але якщо у тебе, як у матері або у батька, стоїть питання про вирішення для твоєї дитини придбання там книг, або ж зараз особливо це пов'язано з комп'ютерними технологіями, комп'ютера чи то планшета, то батьки, які приймають рішення, вони знають, що дитина повинна розвиватися, дитина повинна бути вище, кожен рік ставати в своєму розвитку. Через те вони сприяють цьому. Точно так же і ми зараз все займаємося цим. Ось так вітання із перемогою дівчаток-школярок стало черговим кроком в роботі депутатів на шляху підтримки юнацтва та дитячого спорту в районі.